Всім доброго дня. Знаєте, думала не писати це відео. Думаю, не буду писати. Нащо його писати? Хай так і буде. Хай люди самі доходять до цього. Але так як у нас канал такий гортензії, і все правда про гортензії, я завжди це мовлю практично в кожному відео. Мене, як то кажуть, правда мене перевалила. І я хочу вам просто поговорити з вами про живцювання волотистої гортензії брунькою. Ми з вами її живцювали цілу зиму, починаючи, мабуть, із листопада місяця. Листопад, грудень, січень, лютий. Ми її живцювали. Спочатку в мене вона не получалася. Я вам показала, що воно в мене не получається, що вони там у мене пропадають, ті бруньки. Потім ці бруньки, я навчилася їх живцювати, показувала вам, вони приймаються, все добре, все росте і все дуже-дуже добре. І ви за мною слідом це все робили. І до чого я веду це відео вам? Хочу вам показати ці живці, які були наживцьовані. Грудень, напевно, листопад. Я думаю, це листопад. Ось, дивіться, самарська лідія. Бачите? Бачите, яка вона? Це грудень. Цьому живцеві, ну, нехай, дивіться, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень. 8 місяців. 9 почти вже, да? 9 місяців. Але ж ви знаєте, що природу не обманеш. Ну, не обманеш природу. Якщо ця брунька не пережила зиму, а я обрізала стволики, значить, обрізала гілки, значить, образно брати всю самарську лідії в листопаді місяці, поставила їх в воду, так як ми ставили. Вони почали пускати бруньки. Ми ті бруньки отщіпували, брали і живцювали. Фактично вона заснула в жовтні, або ж навіть в листопаді, вона тільки заснула. Я її обратно обрізала, забрала в неї ту бруньку, обратно її дала, щоб вона вегетувала. Але ж природу то не обманеш, спати вона хоче. Вона повинна 6 місяців віддихати. Чому? Тому що вегетативний період у гортензії 6 місяців. 6 місяців вона спить. Вона взагалі не вегетує. І таким чином, якщо вона засипає в листопаді, то вона повинна листопад, січень, лютий, березень, квітень, травень. Да, от вона, навіть, ну, мінімум 5 місяців вона повинна спати. А ми що зробили? Ну, я що зробила? Я за себе говорю в даній ситуації. Цей наш інтернет пестрить цими живцюванням брунькою. Це таке, знаєте, як ото на підхваті. Всі показували, всі говорили, і в ітогі і я на це купилася. І от дивіться, який цей саджанець. Подивіться на нього. Йому нема зросту. В них в усіх цих живців, які в мене вони вижили, які вони цей, в них немає зросту. Вони оце такого плану. Це живець, який був живцьований взимку 2023 року. Він повністю дерев'янів, дивіться. І він просто навіть не вегетує, він стоїть на місці. Значить, центр гілки не вегетує, тому що вона спить. Вона взагалі не хоче. Я вже їх, ви знаєте, підливала азотом. Я вже їх стимулювала. Я вже не знаю навіть, що я їм робила. А що саме цікаве? Що саме цікаве, ну, подивіться на оці. Дивіться ось цього, Skyfall. Значить, він просто у дерев'янів, скинув листки і оце так спить. Я спочатку думала, що вони пропадають. Це десь було червні місяці. Я спочатку не могла подумати, ну що це з ними. Думала, кліщ їсть. Потім думала, що їм щось не вистачає. Потім
змогла зрозуміти, що я стала їх викидати, бо в мене немає місця, де їх хранити. Вони ж, ну, ви подивіться, які вони. Вони ж, ну, просто вони мертві на мене, да? Хоча можна і, не, ну, і сказати, що вони не мертві, вони зелені, але вони скинули листя. Я їх пообрізала, думала їх стимулювати, щоб вони знизу почали стимулювати розвиток. З нижніх, значить, бруньок повинні бути ці, вегетувати, значить, нові бруньки. Подивіться, яке тут коріння. Сказати, що воно мертве, ні. Тут живе нормальне коріння. Подивіться, воно все біле, гарне. Я зрозуміла, що воно просто спить. Представляєте? Воно просто спить. Воно не вегетує, воно не розвивається. Воно просто спить, навіть літом. І оці всі, всі оці живці, все, дивіться, я вам покажу і цей, подивіться. Я при вас виковирюю, подивіться, коріння. Коріння живе, все добре, воно не вмерло. Але воно просто не вегетує, тому що воно спить. Я спочатку, я ж вам говорю, я думала не писати це відео. Але ви знаєте, подивилася на просторах інтернету, в Ютубі, там дівчина одна зняла таке відео. І я думаю, Боже, ну а дійсно це ж так. Ну я думала, чи я дурна, знаєте, чи лижі не їдуть. І оце хто це придумав. Тут на мене посипляться, звісно, куча фейків в защиту любителів живцювати брунькою. У нас є тут такий цілий, знаєте, ескадрон росіян і білорусів. Але ви знаєте, я вам скажу, може в них там воно і так отримано. Якщо там в Сибірі, десь там за Уралом, як вони показують, у них там взагалі літа 2 місяці або місяць, то може для них це й норма. Ну як у нас літо починається уже в квітні, у нас тепло вже, а в березні у нас вже взагалі бруньки розкриваються, то в нас гаразд більше літа. І я думаю, що як для мене, це чисто моя точка зору, як для мене, то для мене цей метод взагалі не. І я дуже хочу вибачитися перед вами, що я вам це знімала. Але ви знаєте, я думаю, що дуже добре, що іменно я це пройшла, і ви зо мною це пройшли. Може, у вас і все добре з цими живцями. Якщо ви живцювали їх, може, вже починали живцювати в березні, то я думаю, що у вас все добре. Але якщо ви починали живцювати в листопаді, так як у мене є тут оце, то що в листопаді, і їм за 8 місяців взагалі нема зросту, ну дивіться, полістар. Подивіться, подивіться на цей полістар. Воно геть засихає. Стволик, подивіться, який. Подивіться на цей стволик. Взагалі одерев'янів. І вона просто спить. Верхушка в неї взагалі спить. Вона не вегетує. От слова зовсім. Також ось дивіться. 12-й номер. Графіті, по-моєму. Подивіться. Одерев'янів стволик. І просто спить. Так я це думаю, а що ж вона тоді почне в мене вегетувати? Так вона вже спить оце в мене червень, липень, серпень. Червень, липень, серпень, вересень, жовтень. То вона в мене в листопаді почне викидати нові пагони, бо вона ще, як то кажуть, поміняла день з ночі. І хочу вам показати живці, які я живцювала на прикладі бонфаєра. Це ось у бонфаєр. Це ось кровава Мері. Показую вам. Дивіться, які вони. Це живці, які я живцювала уже в березні місяці, бо я отримала бонфаєр в березні, а кроваву Мері в лютому. І я їх уже, вони поставила їх в веранду, вони почали викидати бруньки. І я їх уже десь уже в кінці березня, в початку квітня, навіть в квітні. Є такі, що в квітні я їх живцювала. І подивіться, які ці живці. Вони вже у мене переваляні, значить, в літрові горщики.
Корнева тут нормальна, просто не буду вам витягувати, бо мені незручно просто така велика корнева. І подивіться, які вони вже. Вони вегетують, вони ростуть, у них, дивіться, які гілочки. Це ті живці, які ось вам показую. Дивіться, ще навіть не перевалювала, це П9 стаканчик малесенький. Це у мене мілк ханей. Подивіться, який гарний він. Дуже. І подивіться те, що живцьоване в зимку 23-го року. Ще раз хочу вам сказати, що вибачаюся, але ви знаєте, я сама не знала. Я вместе з вами проходила цей курс живцювання брунькою, бо мені так хотілося доказати самій, що я це зможу зробити. Ми його зробили, і вона в нас укорінилася, і все було добре, воно почало вегетувати, але потім заснуло та й спало. У мене лічно. Не знаю, як у кого. Пишіть коментарі, значить, під цим відео. Будемо розбиратися. Може, це в мене вони сплять тільки. Може, в мене це такі сонні, а у вас все добре. Так що, не знаю. Ну, я вам просто показую живці, які живцьовані листопад-грудень 2022 року. І тут, може, ще щось є. Січень 2023 року. Це зима цього року. І я так думаю, що цей метод не для мене. Я більше не хочу цим займатися. Більше слухати тих блогерів. Тому що я не люблю брехні. Знаєте, не люблю брехні і не люблю, коли люди щось не домовляються. Коли вони не договарюють. Тому що, ну отак от. Також покажу вам на вже дорослому живцю, якому 3 роки в цьому буде році. Це графіті. Він у мене на штамбі. Бачите, штамбік у нього десь приблизно 20 сантиметрів. Я хотіла, щоб він був штамбом. І він так і був штамбом. І він, бачите, на краю. Ще оцих гілок не було. Він викинув квітку і заквітнів. І подивіться на цю квітку. А чому я це вам показую? Бо цей графіті, я його витягла із гаража десь приблизно в лютому місяці. Для того, щоб він, значить, починав куститися, бо обично я роблю штамп, знаєте як, я роблю штамп, що він, значить, от йдуть бруньки із цюдова. Я просто хотіла його, щоб він піднятий був, от на приблизно там десь ось на сантиметрів 15, щоб він у мене був піднятий, цей графіті. Я хотіла, щоб з цюдова пішли бруньки і зробити його таким красивим, значить, штамбом. А я потім прищіпую, вони, наприклад, якщо виходить оцей гілочка, я її потім прищіпую на першій парі бруньок, і вона куститься. І от за рік часу можна отримати вже такий дуже гарний рясний штамп. Але вона сюди гілки не дала взагалі, ні гілки, нічого взагалі. Просто він уже у квітні місяці, в квітні місяці він уже заквітнув. Вона викинула, значить, уже в березні викинула квітку і заквітла. І от дивіться ця квітка, подивіться, яка вона страшна. Тому що вона в мене стоїть із квітня місяця. Оце графіки, бачите? Яка вона страшна. Тому що вона почала квітнути, ну, викинула квітку носа ще взимку. Початку весни. І, значить, дивіться, уже в червні місяці вона викинула, все ж таки викинула вона дві гілки із верхніх пару бруньок. Викинула ось одна гілка і ось друга гілка. І почала квітнути. Дивіться, отепер уже появиться квітка така, яка відповідає самому графіті. Тому що оце навіть, ну, це навіть не графіті. Це навіть не таке, знаєте, ну... Зараз я вам покажу графіті, як квітне. Ну, це тут вже буде графіті.
І ви розумієте, що природу не можна обманути. От слова зовсім. Я спеціально це залишила цю квітку, щоб коли буду, думаю, знімати вам відео, щоб я вам його показала. І зараз дивіться, щоб не переривати відео, я вам покажу графіті, яке воно. Коли воно починає, дивіться, квітнути в липні місяці. Вона квітку викинула в липні, спочатку липня, там на початку, кінець червня, на початку липня. І дивіться, яка гарна оця графіті. І показувала я вам графіті, яке почало квітнути чуть ли не в лютому місяці. Не можна природу обманути, розумієте, не можна. І як би ми не хотіли, природа бере своє. І от дивіться, я обрізала цю квітку. І тепер у мене вийшов такий штамп, якому буде висота приблизно десь 20 сантиметрів. І такі дві, значить, два квітконоса. Це вже буде дуже гарний штамп. На слідуючий рік я, значить, отак його на дві бруньки обріжу. На дві. Отак ось тут обріжу. І тут обріжу. З цих пазухів, ось з цих, значить, пару бруньок підуть нові гілочки. І в нього буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, приблизно 10, значить, гілочок. Це буде дуже гарний штамбік графіті. На ножки десь приблизно 20 сантиметрів. Тому що графіті він росте рівно, і я хотіла, в мене є таке там місце, що там на дачі можна, щоб він такий, бо на газоні він дуже гарно буде виглядати, щоб косити можна було добре. Але ось, бачите, він ще і заквітне в цьому році. Але він заквітне, він почав квітнути, бо він вже ж ось, дивіться, кінець, тобто середина сьогодні, 14 серпня. І він все-таки заквітне, квітне на пагонах. Ось, дивіться, які він викинув в червні місяці. Якби він викинув ці пагони пізніше, ну, раніше, то вони б раніше заквітли. Але так, як він попутав зиму з літом, то він викинув квітку, тому що його витягли із підвала, і він почав, занесли в тепло, він викинув тут же квітку. Так що не обманемо ми природу, як би ми не хотіли. Так що, кому це було відео корисне, поставте подобайку. Я буду дуже, як то кажуть, рада. Під цим відео буде ссылка на нашу групу, на наш телеграм, інстаграм. А вам, як то кажуть, натхнення. Чекаємо перемоги. І у нас вся правда про гортензію. Яка б вона не була гірка, і може комусь неприємно. Всім дякую.